Ми на роботі, як будуть усі йти, так і ми будемо йти. Раніше при моїй пам'яті по молодості гражданська оборона завжди проводилась, так що це не дуже, напевно, це актуально на даний час. Я к этому не готов. Мне некуда эвакуировать. Ну, вообще-то я об этом ничего не слышал. До этих пор. Не знаю. Пойдем, конечно.